Повторюйте за мною. Україно! Україно! Мати героїв! Мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітру кавказького! Прилинь бурею вітру кавказького! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софійських дзвонів! Радісним гомоном софійських дзвонів! Нехай в тобі відроджуся! Нехай в тобі відроджуся! Славою твоєю опромінюся! Славою твоєю опромінюся! Бо ти все життя моє! Бо ти все життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти все щастя моє! Задзвони мені брязкотом кайдан! Задзвони мені брязкотом кайдан! Скрипить шибениць понурі ранки! Скрипить шибениць понурі ранки! Принеси мені зойки закадоване! Принеси мені зойки закадоване! В льохах, тюрмах і на заслані! В льохах, тюрмах і на заслані! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб росли завзяття, міць! Щоб росли завзяття, міць! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Так як йшли герої за тебе! Так як йшли герої за тебе! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі! Подобдену честь! Подобдену честь! Глум катів твоїх! Глум катів твоїх! Невинну кров помордованих під базаром! Невинну кров помордованих під базаром! Крутами в Кінгірі і Воркуті! Крутами в Кінгірі і Воркуті! Геройську смерть героїв української нації! Геройську смерть героїв української нації! І тисяч інших незнаних нам! І тисяч інших незнаних нам! Що їх кості порозкидані або тайком загребані! Що їх кості порозкидані або тайком загребані! Спали вогнем життєтворчим! Спали вогнем життєтворчим! Всю хворість у серце моє! Всю хворість у серці моє! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! В серці замешкай моє! В серці замешкай моє! У тюрмах і тяжких хвилинах підпільного життя! У тюрмах і тяжких хвилинах підпільного життя! Рости мене до ясних чинів! Рости мене до ясних чинів! В чинах тих хай знайду я смерть! В чинах тих хай знайду я смерть! Солодку смерть в муках за тебе! Солодку смерть в муках за тебе! І розплинуся в тобі я! І розплинуся в тобі я! І вічно житиму в тобі! І вічно житиму в тобі!